На території онкологічного диспансеру з'явиться храм. Зводити його почали наприкінці минулого року. За цей час встигли збудувати фундамент. За церковною традицією місце будівництва освятили, у фундамент заклали капсулу із благословенною грамотою. У ній документально засвідчили усі відомості про старт будівництва. Завершити його хочуть до кінця 2014-го. Цієї події чекають пацієнти онкодиспансеру та усі віряни, що живуть поруч. Люди ходитимуть. Зараз більшість цього вже ж звертаються до Бога. Тепер нам тільки до Бога звертатися.